студії. А чи коло замкнулося того, що тепер ланівці можуть так само гордитися, що мають свого героя? Я коли працював будівельником в 10 класі літом, то працював з класними пацанами, один вже збухався, другий виїхав. А сусід того, що збухався, дядько Юра, він був реально крутий пацан, просто з ним до нього приходили гості, говорили. І, власне, він був з тих нормальних чоловіків, інтелігенції, і дуже шкода, що він з перших пішов на ротації, був він на Майдані, був один з перших, на ротацію поїхав, військові не лишилися. Бо дітей його снайпер, це в суботу були новини, це якраз 20 лютого, річниця небесної сотні, і якраз по новинах в нас сказали, що по телебаченню, що одна втрата з військових, що снайпер розбили військового. Це був якраз і стан дядька Юра, і мені досі, там снайпер дається голову, якраз ланівці чекають, доки його привезуть. І, в принципі, що сказати, що в мене в ланівцях є такий один екземпляр, який так само їздив на Майдан, а потім висів на дості пошани на ланівцях, а потім дізналися всі сакральні історії, що він барижив грошима на Майдані, і на того, красавчик просто. І всі з ним носилися, і політичні партії з ним носилися, не буду так само називати. Але це все не якісь заручники ситуації в даному моменті. Тобто зараз такий час, що якась Лілія не тільки на минулого тижня говорила, що раніше ми знали своїх внутрішніх ворогів, але не знали зовнішніх. Тобто конкретно ми не сподівалися. Зараз ми знаємо конкретного зовнішнього ворога, але тепер не знаємо, хто наші внутрішні вороги, тому що всі пофарбовані в один колір, нібито. І таке. Наймій тут горлає щось вожді. Народ пускають свої жала. Система в них давно і ржава, в роті зуби золоті. В мені знаходиться держава, в брехливому облустві й сум'яті. В кислотному радянському смітті, в якій працюють каторжани. Тут головне не провтикати ілюзію, яку почув і кому ніс то. Бути комунікатом, бути комуністом. Ні. Бити комуністів, бути комунікатом. Щодня відчуваю себе супротивником податкової інспекції, яка забирає частину моєї зарплати, якої давно хочеться спекатися, бо нічого не віддавати. Щодня відчуваю себе будівничим депутатських будинків, спонсором їхніх новеньких авто та шикарних обідів. Всіляких інших потреб, кошторис яких заникали, а самі вони так поводяться, ніби я їх обідів. Щодня я продовжую кидатись у крайнощі, від вчора подорожчали хліб, гречка та проїзд у маршрутці. Я за крок від того, щоб стати на обліку центр зайнятості. Я шматок цибулі, який перемелюють у державі м'ясорубці. Щодня я повинен думати про наступне завтра, як і кожен з моїх 90% співвітчизників. Як обігрувати долю в карти, як шукати фарт, маючи замурзаний фартух, і плювати на владу, але що і до того, чи ми її визнали.